Доброго дня, відвідувачі сайту 20.02. Сьогодні у нас традиційна громадська рада. Цього разу ми обрали для неї не зовсім традиційну тему – «Даруйте за топологію». Кожного разу тема для наших громадських рад ми обираємо, виходячи з інтересів наших читачів і виходячи з інтересів самої редакції, яка вона вважає за потрібне підняти тему, на чомусь наголосити. Цього разу ми пояснюємо, мотивуємо свій вибір тим, що є певна прив'язка до часу. Так? 28 липня будемо відзначати Міжнародний день боротьби за патріотизм. День міжнародний, всі визнають, що це проблема, але не всі цю проблему повністю розуміють і не всі обізнані в глибині цієї проблеми. Тому ми вирішили, що це варто обговорити в такому широкому колі, експертів, дійсно, які здатні щось дати, якусь інформацію повідомити, щоб яка була б корисна в першу чергу для наших читачів і слухачів. Тому що саме для них ми працюємо і хочемо, щоб хворих серед них було якомога менше. Можу пояснити також мотиви нашої зустрічі тим, що навіть за статистикою дані хворих на гепатит С і гепатит Б доволі вражаючі. Це офіційні дані, за офіційними даними, в Україні понад 1 мільйон осіб інфіковані вірусом гепатиту Б і більше мільйона осіб, 1 мільйон і 90 вірусом гепатиту С. Хоча тут же статистика визнає, що більшість людей навіть не підозрюють того, що вони хворі. Але як мінімум ми маємо спонукати людей піти обстежитися, так? Ну от для цього, можливо, у вас будуть інші ідеї. Можливо, вони згодні з тим, з тією позицією, яку я займаю, так, як модератор. Я буду готова вислухати вас всіх. Зараз я представлю нашого учасників нашого круглого столу і поясню правила, за якими будемо працювати. Ольга Диваняк, обласний дитячий інфекціоніст, прошу. Олег Мартинюк, керівник громадської організації хворих на вірус гепатит С «Іскра надії». Юрист з освітою радних прав. Володимир Ханс, регіональний координатор багатьох акції, які проходять у нашому місті, в тому числі Громадської асамблеї України, а цього разу він координує всі заходи, які будуть відбуватися з нагоди Дня боротьби з гепатитом. Його колега, оскільки вони прийшли разом, Оксана Попадюк, волонтер заходів до Дня боротьби з гепатитом, організацію представляє файне місце в своєму молодіжному громадська організація. Владислав Козалишин, довгий тернопільський психотерапевт. Іван Йовко, лікар-епідеміолог, ВО, завідуючого епідвідділом обласної санстанції. Ольга Ярмоленко, заступник начальника міського відділу охорони здоров'я. І отець Василь Сліпчук, голова комісії Держпаспортства охорони здоров'я Тернопільсько-Хворівської єпархії УПЦ. Мені представляли отця як людину, яка якраз курує і допомагає священикам так правильно знаходити підхід до хворих і як з ними працювати. Тобто, як бачите, люди, тут випадкових людей немає. Тут є всі люди, які зацікавлені, які дотичні до проблеми охорони здоров'я, які можуть щось порадити людям. І тому перше, що я вас дуже прошу, це оця наша пряма мова. Кожен з вас має 3 хвилини своєї слави, так ми називаємо. От за ті 3 хвилини ви маєте право, це двічі перевертається пісковий мотив на це. Маєте право висловити свою точку зору на проблему. Можливо, ви якусь пропозицію висунути. Все решта вже буде під час обговорення, під час дискусії. Тому, якщо я вас буду обривати, ну, або самі орієнтуйтеся, або даруйте, буду казати, що вже кінець, і ваші слова закінчили. Починати, я так думаю, краще з людини не хочете. Краще з... Ну, давайте тоді, так, і підемо брати часу, просто як один пояснюю. Пані Ольго, то вам кажуть перші слово про проблему. Прошу.
гастрономічного гепатиту це однозначно є серйозною через те, що ми бачимо, що ріст захворюваності на гепатит С є. Навіть якщо порівняти нас в місті Тернополі, в 2011 році в нас було зареєстровано 12 випадків, а в цьому році вже зареєстровано 8 випадків. Це тільки півроку. Це за півроку. За півроку, а 12 випадків було за цілий рік 2011 року. Проблема заключається в тому, це ми говоримо про гепатит С, який найбільшу процент займає у всіх вірусних гепатитах зі всіх. Якщо від вірусу гепатиту В є вакцинація, яка проводиться новонародженим дітям в роддомі, є профілактика медична, з якою можна боротися з гепатитом В. А з гепатитом С як такої вакцини немає. Шляхи передачі це зараження через кров. Це є ін'єкційні, тому великий процент хворих гепатитом С це є люди, які вживають наркотики ін'єкційні. І мають можливості використовувати шприци, які стерильні, які були використані. Великий контингент із хворих на гепатитом С це є саме та категорія людей. Лікування є надзвичайно дороговартісним. Обстеження, не тільки лікування, але й обстеження є дороговартісним. І тому держава на сьогодні розглядає ці питання, і повинна бути державна програма, яка забезпечить обстеження і лікування хворих гепатитом С. На сьогоднішній день коштів державних ще не виділялося на це. І практично ця хвороба є проблемою кожної хворої людини, яка захворює. Наш місцевий бюджет не може забезпечити обстеження і лікування таких хворих. Принаймні стараються, але шукаються десь кошти, як і що, але надзвичайно це є актуальна сьогодні проблема. В основному ми зараз займаємося це профілактикою. Профілактикою, роз'яснювальною роботою. В першу чергу це робота із стоматологічними кабінетами, де вимагається це не то, що саме відділ охорони здоров'я, а це де планово спільно з інстанцією, з різними органами, де перевіряються всі кабінети, націлюються на те, що це було все стерильно. І другий є такий великий шлях зараження – це косметичні кабінети, де теж можливий травматизм і манікюрні кабінети. Також треба роз'яснювати, що в свідомості приватних осіб, які займаються таким видом діяльності, вони були насторожені в тому плані і проводили… Ми допускали заражені поширення. Так, є такі випадки, проводяться під розслідування кожного випадку і є доказано, що саме із манікюрних кабінетів були заражені. Правда, гепатитом не була. Так тяжко встановити, неможливо встановити, коли хворий захворів гепатитом С. Хворий вже звертається, коли в нього є скарга, але тут в нього вже скарги з'явилися, а він був і там, і там, і там. І важливо, тяжко встановити. Єдине хочу вам сказати, що в місті Тернополі є ще такий шлях зараження від переливання крові, нетестованих таких випадків, щоб зараження гепатиту В і С від переливання крові було тестовано, і крові такого не було. Не було. Добре, дуже дякую. Пані Ольго, у вас, можливо, є статистика суду? Я дякую, що виходите до вами статистику. Дійсно, по поширеності захворюваності на гепатити В і С. Є загальноукраїнська статистика, і, на жаль, інфіковано у нас гепатитом В і С 54,8% донорів, 25% вагітних жінок, 17,8% медичних працівників, 21% гастроентерологічних хворих, і 6% хворих – це є 75% онкогематологічних хворих. Тобто ті діти, які тривало знаходяться на хіміотерапії, і які дійсно отримують велику кількість крові та її дериватів переливання. Тому, звичайно, це є проблема, тому що в таких випадках батьки можуть нарікати на те, що вони були інфіковані медичним закладом. Водночас, зараз на теперішній план, підтверджую слова своєї колеги, звичайно, на перших
регіон зараз виходить серед інфікування дітей, особливо підліткового віку, все-таки це підліткова наркоманія, статевий шлях передачі серед підлітків від ін'єкованих наркоманів, які були інфіковані гепатитом В, це статевим шляхом вони можуть заразити своїх партнерів. От. Ну і, на жаль, якщо говорити загалом про інфікування, звичайно, що трансплацентарний шлях передачі від хворої або інфікованої мами до дитини. От. Тому, зважаючи на те, що все-таки зараз вірусні гепатити вважається, що є їх 8, А, Б, С і далі по алфавіту, тобто ті гепатити вірусними називаються, які дійсно викликаються підробними вірусами, тому що є ще велика кількість інших вірусних гепатитів, які викликаються так званими хрущі інфекціями, бактеріями можуть викликатися, але мова зараз не тільки дійсно про Б і С. Якщо ми можемо зараз захистити своїх дітей від гепатиту Б, тому що неможливо спрогнозувати, яке буде життя. Хтось може потрапити в аварію, хтось може важко захворіти і потрібно буде дійсно дуже об'ємне оперативне втручання дійсно з потребою переливання крові або її деривати. Тому я вважаю, що кожна людина повинна думати про майбутнє своїх дітей. Якщо є зараз можливість по державній програмі захистити дитину від гепатиту Б, це потрібно використати. На це нова вакцинація, так? Вакцинація, так. Якщо батьки не готові в пологовому будинку розпочати вакцинацію дитини, тому що, на жаль, наші батьки ніколи не спілкуються з тими батьками, які мають хворих дітей на гепатит Б. А дуже часто вони включаються на ці сайти, де є масивна антивакцинальна кампанія, і починають люди непрофесіонали говорити, що може бути після вакцинації. Тому, як медик, я хочу сказати, що вакцина проти гепатиту Б – це генно-інженерна вакцина. Вона не має живого віруса, вона має тільки поверхневий без антиген. І спровокувати вірусний гепатит в період народження вона не може. Це і безпечна вакцина. Якщо мама психологічно не готова до вакцинації дитини в період народження, вона може почати в любому віці, починаючи з 3-місячного віку. По державному забезпеченню вакцинація повинна все-таки починатися в період новонародженості в пологовому будинку. І схема вакцинації йде 0-1-6, тобто в перший любий обраний вами день через місяць і через 6 місяців після початку вакцинації. От. Якщо не встигає мама по державній програмі, то є вакцини, які мама може купити за свої гроші. І провакцинувати дитину, тим самим забезпечити її від. Від 100% це дає гарантію, чи все таки? 100% гарантію. Добре. Прошу, пані Ларисі, прошу. Як вже зауважили мої колеги, проблема вірусних гепатитів є дуже актуальною, і я, як представник головного управління охорони здоров'я, хочу зробити акцент на те, що все-таки нам необхідно програма боротьби з вірусними гепатитами, яка була розроблена, і зараз програма знаходиться на погодженні в зацікавлених управліннях обласної державної адміністрації. І до вересня поточного року ця програма буде погоджена і представлена на сесію. Програма передбачає ряд заходів, тобто це є організаційні заходи, тому що, на жаль, статистика по вірусних гепатитах далека від істинної, тому ми працюємо над тим, щоб порядкувати цю статистику. Також заходи спрямовані на те, щоб вірусні гепатити, особливо вірусний гепатит С виявляється, тобто проводити моніторинг захворюваності, поширеності вірусних гепатитів, тобто із застосуванням як швидких тестів, так званий скринінг вірусних гепатитів, так і інших вже більш складних тестів, в тому числі і за допомогою полімеразно-ланцюгової реакції. Також заходи передбачають і лікування хворих. Тобто по роках ми запланували забезпечення хворих, звичайно,
не одразу будуть забезпечені всі хворі, тому що це ж громадське лікування. Ми також сподіваємося, що буде затверджена державна програма, яка також частково за рахунок якої також частково буде лікуватися наші хворі. Також це виділення коштів на вакцини. Це стосується вірусного гепатиту В і організаційні навчальні заходи, навчання лікарів, придбання апаратури і інші заходи. Зрозуміло. Пані Ларисо, ви як головний спеціаліст обласного управління охорони здоров'я, тобто фактично головний терапевт області, так? Так. Ви дійсно вважаєте, що це настільки гостра проблема от для Тернополя? Навіть базуючись на тій статистиці. Так, це досить гостра проблема і до нас дуже багато звертається хворих за допомогою. І наразі вони її отримати не можуть? Хворі отримують допомогу, але не в такому обсязі, в якому ми могли їм допомогти. Через високовартісність препаратів. Саме через те, без державної допомоги цієї проблеми не вирішити. А тобто в такому масштабному плані цієї проблеми вирішити, на жаль, неможливо. Зрозуміло. Дуже дякую. Прошу, хто з вас перший? Прошу. Організація «Файне місточка», яке має молодіжна організація, я хочу допомогти в волонтерстві, оскільки я вважаю, що потрібно більше дати молоді інформацію саме про цю хворобу, адже більшість з нас або не знає про цю хворобу, або просто чує і не бажають там про неї дізнаватися більше. А більша інформація, по суті, звідки дізнатися, якщо у студента основне завдання – це навчання, дім, комп'ютер і все. Тому ми звертаємося до них з таким більш молодіжним підходом. Ми звертаємося до них через інтернет, ми просимо розміщувати інформацію в блогах про цю хворобу, про те, які заходи ми будемо проводити 28 числа, про те, що вони можуть отримати додаткову з літературу, з якої вони дізнаються саме про сам гепатит С. І не тільки. Також ми пропонуємо студентам звернути увагу, не тільки студентам, а всім громадянам Тернополі, звернути увагу на те, що таке хвороба гепатит, і про те, що краще про неї дізнатися тепер, скоріше, можливо, ви не хворі, можливо, у вас тільки рання стадія, або, не дай правда Боже, щоб ви дійсно захворіли, адже краще хворобу випередити на перших стадіях і вилікувати її зараз, ніж потім втратити шалені гроші. Просимо також звернути увагу на те, як держава ставиться до цієї хвороби, про те, що дійсно якоїсь вагомої фінансової підтримки немає. І в зв'язку з цим ми написали лист Миколі Яновичу Азару, який я прошу вас відписати, а також заяву від неформальної донорської ініціативи. І я просимо вас підписати про те, що ви дійсно розумієте, що держава байдуже ставиться до цієї хвороби, держава більше звертає на такі, так би мовити, більш розпіарені хвороби, як СНІД, хоча вона теж дуже важлива, але і будь-яка хвороба не зменшує свою значущість від того, чи вона там є дуже розпіарена чи ні. І я прошу звернути увагу і дати свої підписи, те, що вам здійснює. Тобто ви хочете, щоб учасники нашої громадської ради написалися під це? Так, звісно, якщо це власне бажання. Ніхто ж нікого не стримує, звичайно. Якщо вони не хочуть, але просто познайомитись принаймні. Ну, в принципі, так, передайте, поки ми будемо говорити, можливо, ви ознайомитися з документом, може, Іван Ковець буде. Так, прошу, пане Євгене. Доброго дня, я хочу подякувати вам, пані Любові, вашій медіакорпорації, те, що ви просите це питання. Щодо говоримо про активності, про заходи, які могли би бути, чи є заходи на рівні, на місцевому рівні, я хотів би подякувати персонально депутату Тернопільської обласної ради пану Павлу Федику, який, ну, власне кажучи, перший почав звертатися до громадських організацій і тут показували програму, розробки, які були залучені, в тому числі і громадська організація, вона була ініційована. І я хочу подякувати професорам Ігорю Господарському і Михайлу Андрійовичу за роботу, яку за свій час покращений. Вони над цим працювали.
Щодо громадських активностей, 28-го, звичайно, буде пік, і ми будемо проводити в Тернополі низку акцій. Про деякі говорила Оксана, я хочу подякувати і файному місту за їхню ініціативу, за їхню підтримку. Значить, оскільки йшла мова про добровартісність тестування і лікування, ми виступили з ініціативою в результаті в Україні фірма Синеву надала знижки, 50% знижки для хворих гепатитів на тестування і 30% знижки. І цього по Україні 5 тисяч, в Тернополі такі знижки є, і, ну, власне кажучи, ми можемо їх надати всім, хто... Куди звертатися? Куди там? Або до мене, або до Павла Федика. Ну, це зараз дві, то можливо... Так. Ну, це є просто технічні моменти. Це питання знижок, які ми робили. Ну, власне кажучи, і... Воно функціонує. Це суттєве зниження, суттєва допомога. І от якраз ми прийшли сюди, ну, і на вулиці телефонували люди, значить, з Чепкова, які приїдуть, шукають зниження. Другий момент. Про акції, які будуть 28 числа, ми вже нетрадиційно проводимо вебкем. Тобто зібрання блогерів, ми шукаємо варіанти, і, власне кажучи, ця неформальна акція, про блогери проти гепатиту С, це привернення уваги до проблематики, це вам дуже добре розказала, молодіжні середовищі і доступними, ну, скажімо, доступними ресурсами. Насправді така акція не дуже дорого коштує, але привертає увагу. Але молодіжному колі вона дає так, так? Безумовно. Далі будемо під час дискусії, ми уточнити все, так? Пане Владиславе, ваша точка зору. Ви психотерапевт, ви працюєте з людьми, які до вас приходять, і жаліють це не тільки на здоров'я, а зокрема і на здоров'я. Ну, я, напевно, буду говорити не про тих людей, які до мене приходять, наприклад, буду говорити про тих людей, які хворіють на гепатит, і про те, що великою мірою вже ті люди, які продіагностовані, вже які мають цей діагноз, їм приходиться з цим діагнозом жити. Ну і це є дуже важка психологічна травма буває для людей. Тобто перша інформація, яку вони отримують, часто це є шок від того, що вони знають, що вони є хворі. І дуже часто це обстеження, які вони проходять, це можуть бути рядові обстеження, які вони можуть проходити на своєму прогляді. Так, коли вони йдуть на прогляд, вони можуть спостежуватися і можуть там отримати таку інформацію, що їм хворі є. І тоді реакція людини на те, що він дізнався, в нього може бути, ну, по такій, якби наростаючи, спадаючи, так називається, така емоційна крива. Тобто перша людина знає про те, що він хворий, в нього наступає шок і заперечення тої хвороби. Друга – агресія, він починає злитися, починає шукати винних, йде в суд, писати, починає заяви, не знаю, на перукаря, який його стриг, чи там, не знаю, на тих, хто його там манікюр робив, до стоматолога. Потім аутоагресія. Наступний крок. Тобто повертання агресії на себе. Починає себе винити, хто починає в собі шукати різні причини, чого він так повів себе, де він повинен, що він зробив. Депресія глибока, то це часто буває в людей, і потім чи де наступає момент прийняття хвороби. Це, як правило, є практично у всіх хворих, які розуміють, що це є настільки важка хвороба, наскільки важко буває її прийняти. І стосується чого, якби психологічна допомога таких пацієнтів. Допомога тим пацієнтам є вкрай необхідна з психологічної точки зору, тому що неприйняття хвороби веде до того, що вони не лікуються і вони далі продовжують інфікувати інших. Розповсюджується хвороба. В стадії агресії ми можемо говорити про тих пацієнтів, які, наприклад, відносяться до категорії соціально таких пацієнтів, які можуть так само мати якусь певну небезпеку, це можуть бути судимі, це можуть бути люди, які мають певні проблеми з законом, часто бувають люди, які мають наркотичну залежність. І тут може бути ставлення дуже різне. Ми маємо, наприклад, як ви бачите, коли люди інфіковані, то є хворобою, починають шантажувати, починають погрожувати в стадії агресії назовні. І про це треба знати, як працювати з такими людьми, як ставитися до них. В стадії депресії може бути небезпечний пацієнт, тобто він може покінчити собою, він може бути небезпечним для оточуючих. Він може... І тому та ситуація, поки вона дойде до прийняття хвороби, поки вона до того моменту, що людина адекватно реагує на те, що він є хворий, досить часто може прийти багато часу і має бути хтось, хто має його супроводжувати. Не тільки лікар, не тільки хтось з громадських організацій, дуже добре, що займається тим, але має бути
бути спеціаліст-психотерапевт. І я думаю собі про те, що може варто було подумати на під час нашої розмови про те, як можна взаємодіяти. Дуже добре, що є отець, дуже добре, що є спеціалісти з різних галузей, як можна допомогти тим людям із психологічної точки зору, як вони можуть саме з тою хворобою справитися психологічно. Тому що знову ж таки є статистика, яка показує, з 2004 року є величезна кількість пацієнтів, які мають депресії, лікують депресії, і що досить часто буває, якби усугубляє і погіршує їхній стан загальний соматичний і погіршує саме ефект і перебіг цієї хвороби. Лікування депресії є вкрай необхідним саме для хворих на гепатит. У нас, бачите, я так роблю репліка своєрідна. У нас не звикли люди ще лікуватися. Ну, не звикли. Останню чергу завжди йду до лікаря, правда? А так досі вирішують свої проблеми. Це наше завдання, напевно, щоб вони зрозуміли, що це дійсно ціна їхнього життя, від їхньої байдужості до себе. Пане Іване, ви, напевно, найкраще знаєте всю ситуацію, зважаючи на ваш досвід роботи. Враховуючи цю проблему, слід зауважити, що мірі своїм випсні тільки тоді, коли вже хворий звернувся або в стан скорювання крові, коли він здає кров, або в сенс сніда, а таке активне виявлення хворих на превеликий жаль відсутнє. І ті лабораторії, які є у нас, це лабораторія вірусологічна при ОВСЕС і ГОРСЕС, які можуть безкоштовно зробити дослідження, які поступають на хворих. Вони, на превеликий жаль, дуже мало проводять досліджень, вони є цікавлення говорити. Тому що, ви самі розумієте, кошти виділяються недостатньо і об'єм досліджень із-за цього незначний. Але рівень захворюваності вірусними гепатитами В і С в структурі всіх захворювань з гепатитами сягає більше 80%. І якщо робити аналіз захворюваності, то якщо говорити про вірусний гепатит В у структурі захворюваності дітей, то ті щеплення, які ми проводили в ранньому починаючи з роддому і потім дітей до 2 років, якщо ми проведемо повністю щеплення, то в нас дітей, захворівши в цьому віці, не зареєстровано протягом останніх 5 років. І тільки до 17 років зареєстрована одна дитина, захворівши гепатитом В. Це говорить про те, що все-таки імунізація дитячого населення, а також імунізація тих груп ризика, який, на превеликий жаль, на сьогоднішній день не проводиться, займає величезне значення. І хотілося б сказати, що без державної підтримки ця проблема вирішена не буде. Тому що, якщо говорити про імунізацію, я говорю тільки дітей, ми на протязі на 12 рік заказали вакцини для імунізації дітей, необхідно тільки, щоб охопити повністю 100% дитяче населення. На превеликий жаль, на сьогоднішній день, вже 6 місяців всього, а ми отримали вакцини всього на 27%. Тобто маса дітей залишається не імунізованими. А крім того, враховуючи те, що потрібно імунізувати обов'язково, це ті, хто йде на операції, хто багато переливання крові проводить, і різні оперативні вмішательства, які планові, позапланові і так далі, то ви самі розумієте, що вся велика, а тут також групи ризика, це і медики, і ті всі, що хто суперказався з кров'ю, вони не піддаються обліку, тому стоїть дуже багато. І їх обов'язково треба імунізувати. На превеликий жаль, в планах імунізації вони навіть не заплановані. І купити вакцину практично неможливо, щоб можна буде провести імунізацію цих дітей. Навіть сам хочеш, готовий задати, так? Так. Такий платний кабінет про щеплення є у великих містах, де вони закуповують вакцину і потім можуть її вільно продавати. Ми мізерну кількість вакцини, яку маємо, тільки для дітей в плану порядку, вона безкоштовна, і ми стараємось максимально хватити її дітей, які підлягають плану імунізації проти гепатита В. Якщо говорити про гепатит С, то це проблема дуже тяжка, дуже тяжка. І я не знаю, як буде вона вирішена, тому що закон з гепатитом С значно тяжче, ніж вірус СНІД. І, на превеликий жаль, коли ми дивимося, що скрізь говорять, відділяють кошти на вілснід, на гепатити, на цю проблему, кошти мізерні. І без вирішення держави цієї проблеми, ця програма, яка буде, яка вже затверджена Кабміном, і буде, якщо вона буде профінансована в достатньої кількості, то я думаю, що ми цю проблему можемо вирішити позитивно. Добре. Прошу. Я
Перше, хотів би подякувати за те, що організатори цього заходу передбачили такий широкий круг запрошених, і в тому числі церкву, як то вже було наголошено, що це є також сфера нашої діяльності. Я би хотів на цьому наголосити. Найперше, що питання людського здоров'я – це є також питання релігійності людини, бо в Божому об'явленні багато про це сказано, особливо в Старому Завіті, як людина має ставитися до питань гігієни, до питань хворіб, до питань свого здоров'я, і вже Ісус Христос в кінці наголошує на тому, що людське життя – це є Божий талант, Божий дар, і людина повинна його дуже ефективно використати. Використати ці завдання, виконати, які Бог дає, і використати свої можливості якнайефективніше. І поле діяльності церкви і священників я бачу в тому, що треба дуже тісної співпраці священників, лікарів, і церква вийшла з ініціативою ще від березня місяця. Ми запровадили такі дні молитви медичного працівника. Вони відбуваються кожного останнього четверга місяця о 19-й годині на бульварі Данила Галицького церкви Іван Трибожин останньої помочі. Ми виступили з такою ініціативою, щоб лікарі і священники якось взаємно шукали шляхів ефективного свого служіння людям. Чим можуть священники допомогти лікарям, чим лікарі можуть допомогти священникам для того, щоб якось нести ефективно якісь питання і профілактики, і довіри до лікувальних установ, і також питатися лікарів, як священники можуть допомогти хворим. Це також дуже важливо, особливо в тяжких випадках, як тут вже психолог зауважив, не тільки психологічний супровід, але й духовний супровід дуже важливий для людей, які захворіли, які особливо в тяжких недугах перебувають, як грамотно допомогти священникові цим людям, які цього потребують. Це є наша така безпосередня сфера діяльності, особливо медичних капеланів, які є при кожній лікувальній установі в нашій області, і тут ми готові до співпраці і просимо якраз також виходити своїми ініціативами, щоб через нас також доносити до людей якісь моменти, які люди повинні знати, на які повинні звертати увагу, і як ми разом можемо людям допомогти. То якраз пан Олег – представник тої громади, яка і збирає і хоче захистити свої права. Значить, дуже правильно ви підмітили. Я сьогодні буду репрезентувати не тільки себе, а ту організацію, яку я очолюю. Це Тернопільська обласна громадська організація хворих вірусним гепатитом С «Іскра надії». В цьому плані, що я хочу сказати? Держава навіть не самоусунулась, вона абстрагувалась. Тобто вона існує в іншому вимірі. Від свого народу, від свого населення, від цих громадян, які утримують цю владу. З 9-го року, коли була прийнята концепція боротьби з вірусами гепатитом С, держава, незалежно хто був при владі, палець об палець вдарила, щоб якимось чином реалізувати ті програмні завдання, які вона поставила в концепції. Скажу більше, напевно, Україна – єдина держава в Європі, яка не має програми по боротьбі з вірусним гепатитом С. Єдина – це ми, центри Європи, які тут хвалилося, що ми тут європейці на цю другу чи третю вже гривню. Ін'єкційні наркомани – це друга хвиля або й третя хвиля інфікованих вірусним гепатитом С. Перша хвиля, і, як мені здається, сама головна і основна, і про це, зокрема, говорять і дослідження, які проводили в Сполучених Штатах Америки, це люди покоління 50-х-60-х років. Найбільше захворювання саме там, в тому прошарку. Чому, я не знаю. Але справа в тому, що на сьогодні головними постачальниками, так би мовити,
хворих вірусним гепатитом С є лікар-пацієнт. Тобто оця ланочка є первісною і, як на нашу думку, самим головним постачальником хворих вірусним гепатитом С. Що стосується профілактики, діагностики і тому подібних речей. Не пригадаю, хто сказав, що було виявлено в 11-му році 12 осіб, в 12-му вже нібито 8. Україну ми відносимо і взагалі мають таку тенденцію відносити до країни з невизначеним рівнем захворюваності гепатитом С. Тобто прийнято 3-5%. Іншими словами, в Тернополі з населенням 200 тисяч осіб мінімум 5-7 тисяч хворих вірусним гепатитом С. Не менше. І найостанніше. Тобто, я сказав про державу взагалом, це саме стосується і органів державної влади на місцях, і органів місцевого самоврядування в місті. Ці органи не те, що не помічають, вони не знають, що є така проблема. Вони знають, що є 28 липня, коли треба відсвяткувати день боротьби з вірусним гепатитом С. А щось зробити для, тобто дати вудочку тим людям, які хочуть самостійно ловити рибу, немає. Тому, скажімо так, можливо, песимістично, може, як пан доктор скаже, це агресія зовні і агресія в себе, оскільки я людина, яка знає проблему зсередини. Але розумієте, просто від того безсилля інколи опускаються руки і думаєш, там рвемо все сильним планом. Нікому нема справи, ну і тягнемо та й тягнемо, якось дотягнемо. Добре, дуже вам дякую всім за те, що висловили.